ми підбирали сьогоднішні рецепти, ми хотіли, щоб вони були незвичайними, нетрадиційними для домашньої кухні, але дуже смачними та легкими в приготуванні. Малиновий кулі. Популярний в Європі, його подають до будь-якого десерту. У нашому рецепті у цій кисло-солодкій підливці з'явиться незвичайний пряний смак. Інгредієнти: 25 мл води, 150 грамів цукру, 200 грамів свіжої малини та мелений чорний перець. Спочатку готуємо сироп, розчиняємо в киплячій воді цукор і даємо йому охолонути. Додаємо свіжу малину, подрібнюємо міксером, потім профільтрували і поперчили, але надто не захоплюйтесь. Зберігайте в холодильнику. Лимонний граніт із чебрецем. Нам потрібно 100 мл води, 40 грамів цукру, 5 гілочок чебрецю, сік лимона та 1 столова ложка меду. Змішайте всі інгредієнти, поставте на вогонь, доведіть до кипіння та розчиніть цукор. Дайте охолонути і заморозьте в холодильнику. Подрібніть заморожену суміш і подавайте в келихах. Крамбл зі свіжих фруктів з ароматом базиліка. Крамбл – традиційний англійський десерт, в якому фрукти запікають під скоринкою пісочного тіста. У цю страву можна додавати будь-які фрукти, які ви любите, або ж їх змішувати. Нам необхідно 1 кг сезонних фруктів або ж ягід, для тіста 50 грамів м'якого вершкового масла, 50 грамів борошна, 50 грамів цукру, 50 грамів мигдального борошна або вівсяних пластівців та 1 чайна ложка меленої кориці. Для сиропу 15 грамів цукру, 10 мл води, 1 смужка цедри лайма, ванільна паличка, 3 столових ложки абрикосового соку та 3 листочки базиліка. Спочатку варто приготувати тісто, перемішуємо інгредієнти і випікаємо 10-12 хвилин. Отож, обирайте свої рецепти і смачного!